Бажаю здоров'я, шановні українці. Бажаю здоров'я всі люди світу. Сьогодні день, коли точно не має бути тиші і точно потрібне лідерство. Сьогодні світ побачив, що господарі Росії нічого не контролюють. Взагалі нічого. Просто повний хаос, повна відсутність якоїсь передбачуваності. І це на російській території, яка нашпигована зброєю. Ми всі пам'ятаємо, як у 21-му році керівник Росії погрожував світу. У нього були якісь там ультиматуми, якусь там силу він намагався показати. 22-й рік показав, що він переплутав із силою своєї ілюзії та брехнею, якою його годують. Вони там в Кремлі здатні піти на будь-який терор, здатні піти на будь-яку дурість. Але вони не можуть забезпечити і відсотка необхідного контролю. І це вони проблема реальна. За одну добу вони втратили кількість своїх міст-мільйонників та показали усім російським бандитам, найманцям, олігархам та будь-кому іншому, як це там легко захоплювати російські міста та, ймовірно, арсенали зі зброєю. Зараз дуже важливо, щоб ніхто в світі не мовчав через те, що боїться цього російського хаосу. Всі дії лідерів зараз можуть бути історичними. Кожне слово журналістів на вагу золота. Треба чітко називати джерело проблеми. Якщо хтось у світі намагається приспати ситуацію, якщо хтось у світі піддається ілюзії, нібито Кремль здатний відновити контроль, то лише відкладає проблему до наступного прориву хаосу ще більш небезпечно. Ми всі знаємо рішення. Перше, світ повинен не боятись. Ми знаємо, що нас захищає тільки наша єдність. Україна точно зможе захистити Європу від будь-яких російських сил. Неважливо, хто ними командує. Ми захистимо. Безпека східного флангу Європи тримається лише на нашій обороні. І саме тому кожен прояв підтримки нашої оборони – це підтримка і вашої оборони усіх в вільному світі. Українські воїни, українські гармати, українські танки, українські ракети – це все те, що захищає Європу від таких марш-бросків, як сьогодні ми бачимо на російській території. І коли ми звертаємось по F-16 або Атакамс, ми розвиваємо наш спільний захист. Реальний захист – це те, що потрібно. Зараз час надати всю необхідну для захисту зброю. Друге – все повинно бути справжнім. Пора всім у світі відверто сказати, що всі злочинні дії Росії проти України були і є неспровокованими. І всі ми маємо орієнтуватись виключно на наші спільні безпекові пріоритети. НАТО – це не просто слово чи набір там формальних обіцянок. Це надійні гарантії для всіх, що мир не буде зруйновано. Без України такі гарантії нічого не варті. Вже у липні на саміті в Вільнюсі історичний шанс для справжніх рішень. Без озирання на Росію будь-який народ, який межує з Росією, це реально підтримує. І третє, скажу по-руськи. Чоловік із Кремля, очевидно, дуже боїться і, мабуть, прячеться где-то. Не показывается. Уверен, что уже не в Москве. Звонит куда-то, выпрашивает там что-то. Он знает, чего боится, потому что он сам создал эту угрозу. Все зло, все потери, вся ненависть. Он это сам распространяет. И чем дольше еще он сможет перебегать между своими бункерами, тем больше потеряете вы все, все, кто связан с Россией. Что будем делать мы, украинцы? А мы будем защищать свою страну, мы будем защищать свою свободу. Мы не будем молчать и не будем бездействовать. Мы умеем побеждать, и это будет. Наша победа в этой войне будет однозначно. А что будете делать вы? Да чем дольше ваши войска будут на украинской земле, тем больше развала потом принесут они в Россию. Чем дольше будет этот человек в Кремле, тем больше будет катастроф. А зараз перейду на рідну. Дякую нашим воїнам, дякую усім, хто зараз б'є окупантів, дякую повітряним силам за захист нашого неба. Слава Україні! Всіх переможемо!